Сегодня, 16 апреля, в Харьковской области объявлен траур. Ушел из жизни один из самых значительных людей нашего города Александр Степанович Масельский. Коллектив видеоканала «Первая столица» выражает соболезнования его родным и близким. В архивах нашего видеоканала сохранилось интервью с Александром Степановичем, фрагменты которого мы и хотим сейчас вам показать и еще раз вспомнить этого, безусловно, замечательного человека. Вы уже более 10 лет находитесь в высших эшелонах власти. Вот в чем секрет такого политического долголетия? Ну, по-перше, це не вищі ешелони ніякої влади. Вищі ешелони власті – це структури були республіки і держави, а зараз це держави України, Київ. А це місцева виконавча влада, то це не вищі ешелони власті, це саме перше. Ну, а по-друге, я не вважаю, що тут якісь секрети, і це не так і довго дуже. Я от в облвиконкомі працюю з 1979 року, тому що я не думаю, що це так довго. Її подовше працюють. Ну, я думаю, що тут є фактори везіння, може, якого. Я старався, одно скажу, що я дуже старався працювати, виконувати свої обов'язки. А що вже в мене вийшло, що не вийшло, ну, то людям судити. От, бо я тоді працював і при тій системі, і при цій системі. І тоді я старався, і зараз я стараюся. Тоді була така жорстока, вертикаль по виконавчій владі, і спрос був величезний. Тому я приучений до дисципліни, до роботи, і мені не втягнуто зараз. Вам предлагали дуже часто дуже престижні пости в Києві, в столиці. Чому ви відмовились? Ну, вже ж це прозвучало на Верховній Раді. У мене по обставинах сімейних я пішов із уряду Фокіна. Це основна причина. А там ще й ряд причин є. От, та що. Є і ряд других причин, що я пішов. Ну, і ще раз мені пропонували. Я вважаю, що вистачить роботи для мене на Харківщині любої, не тільки, допустимо, поста цього. Я можу і другу роботу робити. Ну, ви, як очевидець, зможете сказати, там в Києві сильно йде драка за власть? Та нехай там, ви поїдьте та позанімаєтеся, розберіться, вивчіть та й скажіть, що я буду це, давати оцінку подіям київським. Я думаю, що тут, як завжди, прийшов президент, всенародно вибраний, в нелегкій боротьбі, от президент прийшов. Він, звичайно, формує тих людей, яким він довіряє. Чого тут, ніякої тут драки нема. Це нормальний процес, ми просто до нього ще не провикли. Приходить нова особа, голова держави, голова виконавчої влади, вона, звичайно, буде розставляти так кадри, як вважає потрібним для виконання тих обов'язків, які положені на нього Конституції і народу. Так що тут це ніякого немає там драчки, це йде нормальний процес. А сравнивая Кравчука, скажем, і Кучму, ви знали і того, і другого, ну хто вам лично більш симпатичен? Ви розумієте, тут так однозначно відповісти не можна. Я вважав Кравчука. Я не буду говорити нічого. Я Кравчука вважав, я з ним говорив довго. Як недоліки я вважаю, тому що він дуже мало займався економікою. У Леоніда Даниловича, я думаю, тут шансів, він підготовлений для управління іменно економікою набагато більше. Тому що він пройшов школу. Великого виробництва, може найбільшого в світі, був директором комплексу. Ви знаєте, тут рядом у сусіди, в Дніпропетровську, він школу цю пройшов, то він знає, що таке виробництво, у цьому він багато що виграє. Тобто вам, як чоловік, який займається преимуществом економікою, ближе до Кучма? Ближе це, тому що тут він буде займатися більш практично і поставить, мабуть, тут багато питань чисто практичного плану сьогодні вже, на сесії, для їх вирішення. А в першу чергу треба підтягнути дисципліну, що він і робить. Дисципліна розшаталася на всіх рівнях. Зараз же треба створити таку систему управління держави, де б хто-то знав кожне своє місце, а не так, що хочу, то ворочу, і називається не демократія. Від цього страждають то люди. Виконавчі органи повинні знати кожне своє місце і робити день і ніч для виконання своєї, те, що стоїть перед ними.
Ваш рабочий день начинается в 7 часов утра и заканчивается поздно вечером. Как же вам удалось сохранить семью, если у вас совершенно нет свободного времени? Что значит сохранить семью? А что я должен не разваливать? Ну, просто всякая женщина и дети любят, когда им уделяют внимание. Ну, так, так вони приучені. Я увагу їм уділяю, що я. До 7 часов, якщо проснутися у 5, до 7-2 години є, і потім із 8 годин, якщо я в 9, то теж ще час-два є. Ну, так от. Така, така доля. Я не вважаю, що я обіжений. То говорять, що ох, роботи много. Я таким заявляю, що якщо роботи много і тяжело, то, знаєш, ну, ти ж не муч себе, не істязай себе. Не, то так я б на другій роботі теж так би робив. Я був би на рівні директора, теж так в мене стиль такий був. На уровні району в мене теж стиль такий був. Рано починати роботу, пізно кінчати. Якщо ти взявся за керівне, то ти знаєш, що на тобі висить дуже багато проблем. Якщо ти свої проблеми будеш ставити на перше місце, то ти не місце тобі тут, у цій роботі. Свої проблеми там, да, їх треба вирішувати, ну, то потім. А ти перші питання став робочі, от, то що тобі доручено. Є Всевишній, який дивиться за нами. Добре дивиться. Не роби зла другому. Бо якщо не ти відвітиш, то відвітять. До третього коліна відвічаю, так що не роби цього. І якщо то хто робить, мені вже було таке, я вже провірив на собі. Хто робив зло, він обов'язково, значить, він потім терпів. А я зло нікому не роблю, якщо він мені зло буде робити.